У 34-річного Ігоря Грищенко, якого напередодні ввечері знайшли у Карпатах, обморожені пальці ніг. Цієї ночі київського туриста доправили в реанімацію Свалявської лікарні. Він притомний. Лікарі кажуть, Ігор народився в сорочці, адже інших видимих пошкоджень у нього не виявили. Нагадаю, 4 дні чоловік блукав у горах, де сніг подекуди сягав 3 метрів, а температура повітря була -20. Зрештою, йому вдалося вийти в зону покриття мобільного зв'язку і зателефонувати на лінію 101. Ігор повідомив, що перебуває в будиночку лісника поруч із річкою. Наразі екстремала транспортують в обласну лікарню Закарпаття, де медики намагатимуться врятувати обморожені частини тіла. Нашим журналістам вдалося з ним поспілкуватися. В горах при такій температурі що врятувало вас? Жага до життя. Жага до життя і сім'я, дитина. Я не знав, куди йду. Я не знав. Я спускався вниз, я шукав спасіння якогось. Ночував, 2 холодні ночі було, 2 холодні ночівки були. Руками копав сніг, робив такі лунки, щоб спастися. Танцював кожні 15 хвилин. Ну, це жах. Це дуже страшно.